Вітаю в ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому призупинили пільгове перевезення у громадському транспорті. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, вчора ввечері обласна комісія з питань техногенно-технологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення рекомендувати органам місцевого самоврядування на час карантину призупинити пільгові перевезення. Відповідно, сьогодні на позачерговому виконкомі було прийнято рішення про зупинити на час карантину, починаючи з сьогоднішнього дня, перевезення пільгових категорій громадян в громадському транспорті. Це рішення націлено виключно на те, щоб берегти життя і здоров'я людей, в першу чергу похилого віку, тому що вони на сьогодні перебувають в головній групі ризику. Це означає, що якщо пільговик заходить, він мусить платити, додає Андрій Бондаренко. Ми звертаємося до людей поважного віку, щоб в першу чергу дали можливість добиратися на роботу людям, які забезпечують сьогодні наше життя і функціонування міста. Йдеться про медичних працівників, працівників лікарень і про працівників комунальних підприємств. В першу чергу перевізники міста забезпечують їхнє добирання на роботу. Вже в другу чергу інші категорії людей. 22 спецавтомобілі ДСНС з гучномовцями почали курсувати у всіх містах і райцентрах Хмельниччини. Про це Суспільному розповів заступник начальника першої державно-пожежно-рятувальної частини Хмельницького Олексій Пеньков. За його словами, основний меседж рятувальників – суворо дотримуватися правил карантину, заходів колективної та особистої гігієни. І найголовніше – без крайньої потреби не виходити з дому. Зараз на екрані ви бачите, як це відбувається. Нашого краю. Служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей, під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. 20 березня рятувальниками Хмельниччини було здійснено оповіщення населення щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції. Дані заходи будуть проводити щоденно, зранку та ввечері. Крім того, аудіозвернення ДСНС транслюватиметься системами гучномовного зв'язку та в засобах масової інформації, додає Олексій Пеньков. Соціальні працівники Хмельницького центру соціальної допомоги благодійного фонду «Хесед-Беште» під час карантину навідуються до підлеглих родин у захисних масках і гумових рукавичках. Підопічним, яким важко самотужки пересуватися, на вулицю не виводять. А продукти в крамницях чи на ринках соцпрацівники мають закупляти раз у 3 дні. Щоб підопічним, літнім, самотнім та хворим людям вистачило харчів, розносять безкоштовні продуктові набори, розповідає соціальна працівниця фонду Світлана Карнатовська. В масках, перчатках руки обробляємо. Там входить крупа, мука, рис, макарони, олія, цукор. Все, що необхідно для проживання. Продуктові набори для підопічних, а також засоби гігієни, антисептики і засоби індивідуального захисту для соціальних працівників закупили за кошти благодійників, каже директор центру Ігор Ратушний. За його словами, це гроші американського фонду «Джоінд» та волонтерів з України та Хмельницького. 320 чоловік, які є в Хмельницькій області. В місті Хмельницькому таких людей налічується біля 78 чоловік. Це ті люди, які є в кризовій ситуації, в яких нема родичів, які самі не можуть без посторонньої допомоги обійтись. Тому ми сьогодні надаємо цю допомогу. Крім того, ми роздаємо 50 гарячих обідів, розвозимо людям до дверей, додому. Якщо людям необхідні якісь речі, хліб, молоко, вони можуть замовити в службах доставки.
поправки, які сьогодні існують в нас в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області. Люди отримали гроші, додаткові гроші на карточки, і ці гроші вони можуть використовувати інтерактивно. Якщо стосується оплати комунальних послуг, то ми відкрили людям лічні кабінети, і в цих лічних кабінетах вони можуть оплачувати, а якщо вони самі не можуть, вони можуть сюди звернутися на наш кол-центр. Від учора ЮА «Поділля» долучається о 13:40 до національного марафону на Суспільному із назвою «На карантині». Марафон триватиме попередньо до кінця карантину, щонайменше до 3 квітня. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 з двома випусками новин на першому о 13 та 15. Марафон транслюватиметься в ефірах усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на ЮА «Поділля». Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!